Лесі українці 150 років. Ми пам'ятаємо. І ти колись боролась, мов Ізраїль, моя Україна. І ти колись боролась, мов Ізраїль, Україна моя. Сам Бог поставив супроти тебе силу невблаганну сліпої долі, оточив тебе народами, що, мов леви в пустині, рикали, прагнучи твоєї крови, послав на тебе тьму таку, що в ній брати братів не пізнавали рідних, і в тьмі з'явився хтось непоборимий, якийсь дух часу, що волав ворожо «Смерть Україні!» Та знялась високо Богданова правиця, і народи розбіглися, немов шакали ниці. Брати братів пізнали і з'єднались. І дух сказав: «Ти переміг, Богдане, тепер твоя земля обітована». І вже Богдан пройшов по тій землі від краю і до краю, свято згоди між ним і духом гучно відбулося в золотоверхім місті. Але раптом дух зрадив, знову тьма і жах і розбрат, і знов настав єгипетський полон. Та не в чужій землі, а в нашій, власній. А далі розлилось Червоне море і розділилося по половині, і знов злилось докупи і затопило кого? Ой, леле, новий фараон пройшов живий через Червоне море, але їздець і кінь пропав навіки. Співай, радій, ненависна чужинко, бий в бубни і лети в танок з нестяму, кінь і їздець в Червонім морі згинув. Тобі зостався спадок на покраси, бо зносиш ти України клейноди, святкуючи над нею перемогу. Такий для нас був вихід із Єгипту, немов потоп. Заграло та й ущухло Червоне море, висохло й осталась безрадісна пустиня після нього, і став по ній блукать новий Ізраїль. По тій своїй землі обітованій, немов якась отара безпричальна. З отарою блукали й пастухи, вночі за тінню йшли, а вдень з вогнем, коли ж у їх з'являвся дух величний, що вогняним стовпом палав у тьмі, а вдень ішов, мов туча грізно біла, вони не вірили своїм очам і в розтіч розтікались манівцями і попадали ворогам в полон. Чи довго ще, о Господи, чи довго ми будемо блукати і шукати рідного краю на своїй землі? Який ми гріх вчинили проти Духа, що він зламав свій заповіт великий, той взятий в бою волі заповіт? Так довершиш до краю тую зраду, розбий, розсій нас геть по цілім світі, тоді, либонь, журба по ріднім краю навчить нас, де і як його шукати. Тоді покаже батько свому сину на срібне марево у долині і скаже: «Он земля твого народу, борись і добувайся батьківщини, бо прийдеться загинуть у вигнанні чужою чужиницею в неславі». І, може, дасться заповіт новий, і дух нові напише нам скрижалі. Але тепер як маємо шукати свому народу землю? Хто розбив нам скрижалі серця, духу заповіт? Коли скінчиться той полон великий, що нас зайняв в землі обітованій, і доки рідний край Єгиптом буде? Коли загине новий Вавилон? 10 вересня
1904 року «Зелений гай». Леся Українка, 150 років від дня народження. Ми, українці, пам'ятаємо велетку нашого духу.